В Свято-Георгіївському храмі прощаються одночасно із двома нацгвардійцями. 33-річний Тарас Палагнюк до мобілізації восени минулого року працював менеджером з продажу, розповідає його колишній начальник Володимир Сухарник. Тут всі прийшли працівники, з котрими працювали наші клієнти, з якими, котрим він допомагав у виборі товару, там, обслуговував їх і так далі. Втілював, він був достатньо освічений, він закінчив комерційну академію, він розбирався в комп'ютерах, постійно щось нове вносив, якісь там ініціативи в нього були. Так мені запам'яталося, як він до всіх звертався, пан, пані, шановно так. Як творчу особистість запам'ятала Тараса його класна керівниця Олена Пучало. Дивно, що став воїном, бо більше творчий, він писав твори, фантазував, політи на інші планети, герої були не люди, а якісь тварини дивні. Оце я пам'ятаю, що мене це здивувало. Дружина його друга Вікторія Кошельник розповідає, була здивована, коли дізналась, що Тарас вирішив піти служити. Він душею був так дітний, він так гарно ставився до своєї мами. Ви знаєте, от йдуть з магазину, да? Мама йде, в неї вільні руки, а він несе всі сумочки поруч. І, ну, так, спілкування дуже було таке, знаєте, ну, щемливо. Знаю, що так, ну, друзі теж розказували, що це було перше його завдання. 25-річний Андрій Кушнір після закінчення школи працював у логістичній компанії, далі пішов служити на строкову службу у 2021 році, розповідає дядько Олег. Після закінчення підписав контракт. Війну він зустрів в городі Києві в такому ж батальйоні Національної гвардії. Війна, яку він застав в Києві, вона досить різна війна з тою, що застала його на Харківщині. Але він там охороняв мости, коли от ворог був під Києвом. Потім він патрулював під білоруською границею, а потім вже перейшов сюди на контракт. З його слів, Андрій був єдиним сином у батьків. І з Тарасом Палагнюком вони були друзями, разом служили на Харківщині та загинули в один день – 31 травня внаслідок мінометного обстрілу. Обидва одружені не були. Поховали захисників на Алеї Слави в обласному центрі. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.